Без власного приміщення, але з оновленим репертуаром. Так працюють актори Черкаського музично-драматичного театру. У Міжнародний день театру там дають оновлену виставку «Тев'є молочник». Показують її у філармонії. З минулого літа, відколи в театрі сталася пожежа, черкаські актори без власної сцени. Ремонт за цей час так і не почали. Гроші на нього виділяли, але вчасно не освоїли, тож їх довелось повернути у держбюджет. Вікторія Хамаза далі. Це липень 2015-го. У Черкасах палає обласний музично-драматичний театр. Зайнялося на третьому поверсі. Вогонь швидко перекинувся на всю будівлю. Руйнувань додала і вода, якою заливали полум'я. А такий вигляд театр має нині. Директор закладу каже, за 9 місяців, відколи трапилася пожежа, для відновлення будівлі майже нічого не зробили. Були розчищені причини обрушение даха театру и подготовлено помещение для начала строительных работ. Те запланованные работы, которые планировались до конца 2015 года, к сожалению, они не осуществились. Я сейчас проведу вас в единый, по сути, репетиционный зал, где репетируют и актеры, и балет, где остается часть, яка туди може вміститися декорації. На кількох десятках квадратних метрів і сцена, і реквізитна, і майстерня. Ми ходимо з одного приміщення в друге. У нас немає постійної бази, ну, репетиція є, але всі в одному місці. Балети, і оркестри, і актори, і декораційні працівники. Тобто всі в одному місці, це дуже важко. Актор Олександр Гуменний, один із свідків пожежі, пригадує, тоді відновити театр обіцяли і міські, і обласні чиновники. Проте далі обіцянок справа так і не пішла. Хотілося б побачити вже якісь реальні зміни в цьому напрямку. Їх, на жаль, практично не відбулося. Хіба що те, що було прибрані завали, ось з'являється така порожнеча, бо невже це настільки надовго? Невже це потрібно лише нам? От саме емоційний стан колективу – це найбільше впливає. Тому що, знаєте, фізично ми звичні до таких різних, ну, таких негаразів чи там що. А от те, що ми зараз якось так, наче ми покинуті, наче ми нікому не потрібні. За оцінками будівельників, на відновлення театру і площі біля нього потрібно 142 мільйони гривень. У місцевому бюджеті таких грошей немає. Театр належить до обласної комунальної власності, і ми, як місто, готові взяти участь у ремонті цього театру. Але готові взяти участь згідно з чинним законодавством. Ми готові облаштувати прилеглу територію. Та навіть за таких умов трупа готує нові вистави, а от показують їх щоразу в іншому місці. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко. Новини на Першому.